соціальних мережах щодня шириться все більше дописів і скарг стосовно стилю паркування транспортних засобів деяких гостей нашого регіону. Мукачівці фіксують чимало порушників, які не надто заморочуються, де припаркувати свого залізного коня. Паркуються прямо під забороняючими знаками на пішохідних переходах та в інших місцях, де робити це категорично заборонено. Тим самим ускладнюють рух як іншим водіям, так і пішоходам. Місцеві мешканці хоч і ставляться до гостей області з порозумінням, проте таку їх поведінку та ігнорування правил дорожнього руху відверто засуджують. Потрібно попереджувати, бо стають, чесно говоря, досить некультурно. Для початку попереджувати, якщо не доходить, то тоді штрафувати. Це моя думка. Бо паркуються, я не кажу, що всі, ну не дуже. Я розумію, що вони чужі, не знають, але знаки є, і вони для всіх одинакові. Які неправильно все паркують? Є на даний час військовий стан, конфісковувати машини. Я би їх конфісковував і відправляв ОТО на допомогу воєнній армії. За неправильно паркування? Да. Так, якщо людина не знає правил? Ну як не знає? Якщо купила, вибачайте, за шоудер по-нашому, по-закарпатськи, то не за шоудер і віддасть машину. По Мукачеві немає паркувальних місць, ніде не встановитися, не поїсти біженцям, нічого, що приходять, а вони штрафують. Є різні люди, розумієте, хто не воспитаний, той дисципліну не любить, розумієте. Так що, якщо є можливість, хоча зараз військовий стан, так що штрафи, як говориться, не діють, да? Або треба предупреждати. Ми тут теж стоїмо, підказуємо. От став на переході, подійшли, сказали, це ж пішохідний переход. Все нормально, людина вибачилася і поїхала. Щодня інспектори управління муніципальної інспекції фіксують десятки випадків порушень правил паркування автомобілів, які спричиняють транспортні затори у місті. Порушників притягують до адміністративної відповідальності. Вони зобов'язані сплатити штраф. Їм цей штраф як оплата за парковку. Розплющіть очі. Ви бачите, які це машини. Це не вас і не ЗАЗ. Мало подумайте про суму штрафу. І взагалі могли би за таке нагле порушення забрати авто нашим хлопцям на війну. Ви мене, звичайно, вибачте, але подивіться на ці лімузини. Це не прості «Жигулі» чи «Запорожці». А для чого попереджаєте? Зразу забирайте. Хлопці переобладнають під бронь автомобілі. Під час воєнного стану машини порушників мають іти на потреби ЗСУ та тероборони. Ці з пальцями веєром заїжджають на пішохідний перехід до сільпо міста Мукачева. Даєш їм зауваження, то вони ще погрожують. Штраф має бути 3400 гривень на перший раз. Конфіскація автомобілів на захист України – це найкращий вихід. Прикро, що поки закарпатці всіма силами намагаються допомогти потерпілим від військової агресії Росії, деякі вимушені гості краю дозволяють собі нехтувати елементарним – відверто ігнорувати правила дорожнього руху.